9 років позбавлення волі за державну зраду. У Чернігові оголосили вирок 20-річному екс-нацгвардійцю, який працював на спецслужби Російської Федерації. Слідство встановило, що хлопець свідомо передавав інформацію про свою військову частину потенційному ворогові. 9 тисяч файлів – це списки нацгвардійців, які проходять службу в АТО, позивні, радіочастоти, інформації щодо бойової готовності частини. Усе це з його електронної скриньки на домашньому комп'ютері відправлено на електронну адресу інтернет-магазину «Луб'янка». Там військовослужбовець заразом замовляв собі годинник із гравіюванням ФСБ. Ті докази, що були озвучені судом, повністю знайшли своє підтвердження в ході судового процесу. Електронні скриньки і анкета, тим більше він сам на камеру заявив про своє визнання вини.